вас, шановні радіослухачі! В ефірі радіопрограма «Голос надії». Псалом 22 небезпідставно вважають однією з найпрекрасніших вісток Святого Писання. Пригадайте, як піднесено цей псалом починається. «Господь – то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить». Але в тому ж псалмі трохи далі Давид говорить: «Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твій жезл та твій посох, вони мене втішать». Як же могло трапитися так, що добрий пастир, який пасе своїх овець на пасовиськах зелених, раптом приводить їх в долину смертної темряви? Ті речі, які ми взагалі не в змозі контролювати. Щодня ми чуємо про катастрофи, аварії, епідемії, стихійні лиха, що призвели до людських жертв. Ми прагнемо жити так, немов нічого не відбувається. Подібно до устриці або равлика, ми ховаємося в черепашку і сподіваємося створити свій маленький, затишний і стабільний світ. Але час від часу вітри проникають і туди. Немає нікого, хто міг би відчувати себе у цілковитій безпеці. І тому, проводжаючи рідних чи друзів у дорогу, ми наперед турбуємося про те, чи благополучно складеться їхній шлях. Проте є проблема не менш серйозна, ніж нестабільність цього світу. Як Бог, який говорить, хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, Псалом 90-й, Бог, який наказує сходити сонцю своєму над злими і добрими, і дощ посилає на праведних і неправедних, згідно з 5-м розділом Євангелія від Матвія, Бог, який знає кількість волосся на нашій голові, і без чиєї волі не впаде на землю навіть мала пташка, сказано в 10-му розділі, як такий Бог дозволяє величезному авіалайнеру упасти на землю і розбитися зі всіма пасажирами на борту? Або як він може терпіти маніяка, що знущається над своєю жертвою? Але і це ще не все. Правда полягає в тому, що навіть якщо ми віримо в Бога, покоряємося Його волі і молимося про захист, то це зовсім не гарантує нам 100% безпеку. Доля Авеля, Йова, Йоанна Хрестителя, апостола Павла, багатьох інших, нарешті самого Ісуса Христа, яскраве всьому цьому свідчення. Зіткнувшись з подібними питаннями, людина вибирає одну з трьох доріг. Або починає заперечувати Богу і Його щедрості, або намагається довести йому, що заслуговує на краще, або упокорюється перед Господом і вчиться дивитися на світ його очима. А якими очима Господь дивиться на світ? Далі, коли ми читаємо, як Христос згадує малих птахів, про яких пам'ятає Небесний Отець, Він вимовляє і такі слова: «І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в геєні». А вже потім додає: «Отож, не лякайтесь, бо вартніші ви за багатьох горобців». Євангелія від Матвія, 10 розділ. Зі слів нашого Спасителя випливає, що Він стурбований не тільки земним існуванням людини. Господь бажає нам дати щось більше, ніж швидкоплинне життя в цьому жорстокому і непередбачуваному світі. Довірмося ж доброму пастирю, який обіцяє нам вічність, навіть якщо для її досягнення йому доведеться провести нас через долину смертної темряви. Завершуючи сьогоднішню програму, нагадуємо, що у вас є можливість навчатися на заочних курсах по вивченню Біблії. Пишіть нам на адресу: Київ, 0471, абонентна скринька 36. Голос надії.